Територіальні сервісні центри МВС у повному обсязі надають свої послуги одеситам, а також гостям міста. Так, сервісний центр номер 5152, що розташовується за адресою Київське шосе 27А, надає послуги з реєстрації, перереєстрації автомобілів, видачі тимчасових талонів, заміни або поновлення посвідчення водія. Останні користуються великим попитом, адже до установи звертаються люди з тимчасово окупованих територій. На сьогоднішній день нагальним питанням, що у нас в сервісному центрі є поновлення посвідчення водія після втрати та поновлення свідоцтва про реєстрацію. Чому? Вам поясню, чому. Тому що до нашого сервісного центру звертаються люди, які потребують допомоги, соціальної допомоги або ж допомоги щодо отримання своїх або поновлення своїх документів. Тобто це свідоцтво про реєстрацію. Чому свідоцтво про реєстрацію? Тому це документ, який дає можливість рухатись в будь-якому напрямку, який отримували вони під час в тій території, де на сьогоднішній день є окупація. Тобто це Донецька, Луганська область, Херсонська область, Запорізька область, частково Миколаївська область. А от сервісний центр МВС номер 5141, що раніше розташовувався на вулиці Академіка Корольова, 5, переїхав на Інглезі 14А. Тут надають абсолютно всі послуги, пов'язані з транспортним засобом. Адміністратор установи каже, що відвідувачів з кожним днем стає дедалі більше. Найзавантаженіші дні – вівторок та субота. Звичайна перереєстрація зараз коштує 633 гривні 54 копійки з видачею спецпродукції, нові номерні знаки та свідоцтва про реєстрацію. Первинна реєстрація, так це і залишилося, сплата до пенсійного фонду та сплата за перереєстрацію. У нас працює електронна черга, є попередній запис в електронну чергу через сайт. Тому плануйте і буде все гаразд, ми всіх раді бачити, всіх очікуємо. Задовільні відгуки від відвідувачів – результат бездоганної роботи сервісних центрів МВС. Люди кажуть, що всім залишаються задоволені. Особливо відзначають роботу електронних черг. Перереєструвати транспортний засіб зараз вдається менше, ніж за 3 години. Я здесь четвертый раз, и мне нравится все, потому что довольно сервис довольно на хорошем уровне, на приличном, и тратили время очень мало. У меня первую машину регистрировал где-то 2.5 часа, это полностью все вместе с техосмотром. Вторую у меня тоже где-то было где-то такое же самое время, а сегодня у меня за опять же 2.5 часа перерегистрировали машину и поменял права. Сервис очень благодарен. Молодцы, так держать. Пришел для того, чтобы переоформить машину, получил новый техпаспорт, вписал ГАЗ. Ребята работают очень быстро, профессионально. На 9 утра записался в электронную очередь и спустя 4 часа уже получил новый техпаспорт и номера. Очень быстро, очень профессионально. И стереотип, что нужно потратить целый день для того, чтобы переоформить машину, уже остался в прошлом. А от на майданчику для огляду транспортних засобів, як завжди, людно. Експерти кажуть, що за день можуть перевірити від 50 до 150 автомобілів. Процедура огляду залишилася без змін. Громадянин звертається в сервісний центр для отримання послуг, заповнює відповідні документи, направляють на огляд. Далі проводиться експертне дослідження або огляд транспортного засобу. І далі чоловік йде на реєстрацію в сервісний центр. Перебиті ідентифікаційні номери транспортних засобів проходять через дослідження. При виявленні даних фактів викликається поліція, слідчі органи, і далі вже в слідчі органи займаються даними питаннями. Цікава статистика, що майже 50% автомобілів з первинною реєстрацією, тобто були ввезені за кордону. Такий ажіотаж на автівки з євро-номерами пов'язаний насамперед з пільговим розмитненням, яке діяло в Україні з 1 квітня. Однак з 1 липня усі митні платежі повертаються. Насамперед це пов'язано з тим, що за цей період в Україну було ввезено від 120 до 150 тисяч вживаних автомобілів. У Мінфіні нарахували, щонайменше 1 мільярд 300 мільйонів гривень недоотриманих податків. З
закон должен вступить в силу с 1 июля, но он еще не подписан президентом, но есть достаточный срок по времени для того, чтобы президент его подписал. Это означает то, что те, кто сейчас вот довозит автомобили, могут продать его с дополнительной маржой. Это во-первых, а во-вторых, просто к тому, что таможня начнет генерировать больше денег. Увидим, насколько это правильно. Я не считаю, что возврат к таможенным платежам – это правильно. Можно было бы сделать так или иначе. Например, льготу, один автомобиль в одни руки по льготным каким-то на льготных условиях, потому что мы тоже понимаем, что война внесла коррективы, и большое количество автомобилей просто были уничтожены. Нагадаю, що територіальні сервісні центри МВС працюють з вівторка по п'ятницю з 9 до 18 години, а також по суботах з 9 до 16.45. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».